статті 135 Кримінального кодексу України оголошується продовженим. Стосовно можливості продовження судового розгляду, там було задоволено клопотання щодо двох свідків, від яких поступила заява, що вони в даний час ще лікуються. Краще то, що він вийшов з коми, але він напів свідомості, скажімо так. Буває хвилями, буває, що він лежить активний, буває такий, що це робить, а деколи буває, що лежить, нічого не це такі скінчається, як коли. Що він один день активний, а день-два може бути неактивним. Два тижні назад тільки було покращено, і різко почав потрошки їсти, кормити там по 100 грам, по 200 грам, до 300. Тут різко епілептичні напади в один день, 5 штук його не було, почались, і різко знову температура до 41, і 3 дні лежить в реанімації, перед реанімацією. Яке може бути покращення? Він зараз не в реанімації, тому що він в реанімацію попав, тому що він сам їв. Раз, що він вже сидів, два. Такі умови, що він осознавав свої рухи. Це такі умови, що привели його в реанімацію. Тобто, вроді би, коли покращення в роді йде, то так, і в нього різко все назад вертається. Як і люба людина, звісно, це хотів би, щоб подбавити. Але в даному момент я про свої амбіції, про себе не думаю, про дитину. Дитину тільки може допомогти той же самий винуватець. Якому? Якщо він буде сидіти за позбавлення волі, як він може оплачувати лікування? Лікування дуже дороге. В день виходить кілька тисяч. І хто буде оплачувати? Якщо всіх апетити всіх задовольню, тільки не свого сина. Тобто, відповідно, що я можу ходити як батько своїй дитині? Щоб винуватець сидів, а я вже, а він був такий остався чи як, чи наоборот. Я зараз за сина думаю, не за себе, не за свої амбіції, не ваші думки. Я думаю про нього. На даний час суд робить все можливе для цього. Ну, звичайно, треба, щоб і лікарі, якщо буде все добре, то прийме участь. До 10-ї години, поки що 5 травня, скільки так, через 3 місяці призначати, чи через 2, не зовсім воно правильно, вважаю, бути суд досайним. А тому 5 травня, 10-ї години, там подивимося.